Сьогодні, коли Україна святкує цей праздник, для нас, християн з України, це є також свято, яке дає нам надію, що і з тим Воскресінням прийде перемога також в Україні, і добро переможе зло. Для нас це важливо, що ми сьогодні разом з нашими українцями, які втікали від війни, які прийшли молитися за себе, за своїх рідних, і ми молимося за них, за Україну. Ми радіємо Воскресінню Христа, але не маємо такої радості на серці, бо знаємо, що може, якраз в цей день, коли ми радіємо, в цей час вмирають українські діти, українські воїни і українські люди. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Люди, які вірять в Бога, вони вірять, що це випробування, це треба пройти, як пройде Україна. Вони вірять в те, що ті їхні чоловіки, їхні батьки, яких залишили вдома, їхня молитва тут в церкві допомагає. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! All the time today I try to keep my tears because it's very strange feeling. It's in one side it's something like a light, like every year, but in other side it's this contrast because you understand what is going on. And really I all the time try to cry. And I think it's very sensitive because it's something like a community, understanding what is the sense of this day and everything. And we have new meaning this year because we may be the most alive nation on the world now, and we understand what does it mean to arise all the time.